Це учні 5 класу Миколаївської школи номер 22. За програмою нової української школи діти вже вчилися у початковій школі. Нам дають карточки, ми дивимося, якщо потрібно, ми пишемо, якщо потрібно, читаємо та розбираємо текст, та далі інша карточка. Якщо по старій програмі діти пишуть контрольні, такі звичайні, то ми пишемо тести, різнокольорові, гарні, там творчі завдання усілякі. Та мені дуже подобається, як до нас звертаються вчителя. Мені подобається, що нова українська школа така різноманітна та не така, стара українська школа така більш серйозна та детальна. Нова українська школа, та ви досліди є, багато дослідів у початковій школі і творчих завдань. Вчителька української мови та літератури Олександра Казанжи влітку вивчала нові методи роботи з дітьми. Говорить, готуючись до уроку, підбирає такі форми, щоб зацікавити дітей, і вони отримали не лише знання, а могли працювати в групах і взаємодіяти один з одним. Нова українська школа, в принципі, привнесла в наше життя. Це, звичайно, і нові підручники, в яких теж нові підходи, і ми теж перелаштовуємося трохи під ці завдання нові, які ми учням пропонують. Але для наших учнів вони не є новими, вони все розуміють, гарно працюють, швидко орієнтуються. Самі діти, які до нас прийшли, вони стимулюють нас до того, щоб ми трохи по-іншому дивилися взагалі на процес навчання. Якщо п'ятий клас звичайної школи, там орієнтація все-таки йде на завчання, вироблення тільки знань, то тут ми намагаємося навчити ці знання використовувати практично. Ну і крім того, ще завдання розраховані на те, щоб діти якісь ще наскрізні життєві вміння виробляли. І кожне завдання, в принципі, воно так і сформульоване. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Світлана Гліпатнікова є кураторкою нової української школи. Говорить, складність була в тому, щоб налаштувати вчителів, замінити педагогічне мислення. Це інші діти, вони по-іншому дивляться взагалі на освітній процес. Це батьки, які також вже в початковій школі звикли дивитися по-іншому на освітній процес, бо вони є учасниками освітнього процесу. Діти є повноправними учасниками уроку. Вони не об'єкти, вони суб'єкти, тобто вони беруть участь так само в організації всієї діяльності під час уроку. Змінилось і оцінювання учнів. Ми зараз наших діток оцінюємо завдяки формувальному оцінюванню. Вони до цього звикли в початковій школі, а для нас це нове, тому що ми завжди ставили якісь бали. Тепер це формувальне оцінювання. Тобто найголовніше для вчителя – подолати оцей бар'єр, оцінювати не дитину, а оцінювати роботу дитини. Не казати «ти молодець» або «ти не впорався», а казати, що в твоїй роботі є ось такі недоліки, які ти можеш подолати, якщо ти зробиш те-то. 4 роки тому Миколаївська школа номер 22 була включена у всеукраїнський пілотний проєкт нової української школи. Цьогоріч постало питання, чи продовжувати пілотування в 5 класі. Відверто хочу сказати, що в нас вже було багато і плюсів, і мінусів. Ну, серед мінусів і відсутність методичної бази для вчителів, і відсутність підручників. І це те, що нове, воно завжди невідоме і страшне. Одначе в педагогічному колективі ми довго міркували над цим питанням, і рішення педагогічної ради школи було прийнято рішення продовжувати пілотування такого пілотного проекту вже в середній школі. Ми все літо, всю весну готували наших педагогів до роботи в умовах нової української школи. Це була така, знаєте, всеукраїнська інтерактивна школа, онлайн-школа. Це і вебінари, і навчання, і всілякі можливі ситуації, які могли б статися в процесі викладання нової української школи. До пілотного проєкту включені 4 освітні заклади Миколаївщини, які апробують модельні програми нової української школи. Загальноосвітній заклад 1-3 ступенів – це номер 22 місто Миколаїв. Загальноосвітній заклад номер 8 міста Вознесенська. Новобузька опорний заклад номер 1 і гімназія міста Первомайська. Для пілотних закладів освіти видавництва, які є партнерами
надають різноманітні навчально-методичні матеріали. Для цих діток підручників як таких немає. Підручники з'являться за рік, тобто на наступний навчальний рік, коли масово вся Україна уже перейде на реалізацію нового державного стандарту базової середньої освіти. І п'ятикласники 2022-2023 навчального року вже будуть мати підручники. Обіцяють підручники як паперові, так і електронні. Наразі у Миколаївській школі номер 22 за новою українською школою продовжують навчатися учні 5 А та 5 Б класів, які вже вчилися за цією програмою у початковій школі. Інші діти навчатимуться за старою системою. За словами директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Василя Шуляра, з 2022-2023 навчального року всі заклади освіти перейдуть на реалізацію державного стандарту базової середньої освіти. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.